Олександре, добрий вечір. Ви в своїх проєктах робите вхід повітря для каміну на стіні. Чи можна його зробити з поверхні ґрунту на висоті метр, задекорувавши на відстані декількох метрів від будинку? Так, дякую, Костя, за це питання. Дивимось, хлопці, фото. Я буквально сьогодні був на об'єкті і в інстаграмі. А, ні, я сьогодні там не показав. Так, давайте ми з вами зараз зайдемо. Юрівка, фото. Я вам покажу, як це виглядає. Ось місце, де в нас є камін. Зараз. Ось, не турбуйтесь, все ви побачите. Місце в камін, в сторіс я про нього розповів. А на фасаді вхід. Так, я... Куди ж убіжало? Я його фотографував. А, це інший фасад. Ось він, бачите? Ось. А оце вход цього повітру з вулиці. Бачите, да? Тобто ми його робимо на будинку. Тепер, чому ми робимо так? Дійсно, теоретично, ми можемо оцю трубу вивести десь в стороні. Але чому вона все ж таки так? Давним-давно, коли Олександр Васильович був ще молодим хлопцем, десь він читав, або бачив, або чи щось, але була така рекомендація, що є будинок, є вимощення, і коли дує вітер, то ось тут з'являються отакі от завіхріння. І тому, щоб ми не брали оцю пилюку, грязюку, то треба робити вхід на висоті десь від вимощення біля 2 метрів. Ну, іноді, якщо по естетиці я не можу 2 метри, то я роблю 1 метр. Півтора метра, вибачте, півтора метра. Ось далі, коли ми з вами беремо повітря ось тут, воно, ви повинні розуміти, що чим длинніше воздухопровід, тим більше буде спротив, гідравличний спротив. Тут немає вентилятора, розумієте? Воно працює тільки за счет звичайних фізичних процесів, коли згорає, дрова згорає в топці каміна, там, да, з'являється оця тяга, і повітря береться дуже так гарно. Але все ж таки, чим далі від будинку, тим гірше. Тому теоретично так, ми можемо, наприклад, оце місце виходу. Там в нас тройник, отак труба, і ми заходимо туди. Теоретично так, ми можемо оце продовжити і вивести десь ось тут, наприклад, десь біля забору. Чому все ж таки бажано біля якоїсь конструкції? Тому що це ділянка, розумієте? Є газон, є кущі, є міксбордери, за ними потрібно догляд, газонокосарки всякі, да, з граблями ходити. І оця труба, котра стирчить, якщо вона буде ось тут десь стирчати, вона буде заважати. Так, її можна декорувати, якась там альпійська горка чи ще щось, але може навалити снігу, а в нас снігу іноді буває 50 і 60 сантиметрів, в нас бувають завірюхи, в нас бувають сильні вітра, пилі, грязь, і все це буде засмокчуватися в наш повітровод. Тому це, на мій погляд, не гарне рішення. Все ж таки краще підіймати не нижче, ніж 1.5 метра, не нижче. Ось, а так бажано 2 метри, щоб було. І коли оця труба торчить на 1.5-2 метри, ну от вона заважає. От в мене тут на ділянці торчить труба з газопроводу. Ну, от я її жимолостю заплів, ось, щоб її не бачити. Але вона сторчить перед очима, і пипець якийсь просто. Тому теоретично так, ви можете. Але ви повинні розуміти, що чим длинніше повітряна вод буде, тим гірше буде тяга, тим буде йому складніше це тягти. Ну, і потім не забувайте, що цю трубу треба гарно утеплювати для того, щоб там зменшити
конденсат влітку. Коли ви будете влітку, наприклад, або навесні будете підтоплювати камін, ну, захочете плам'я подивитися там, да, і так далі, то ви будете ось сюди засмокчувати все ж таки вологе повітря, тому що температури вже плюсові, вологі більше, і коли воно потрапляє в ґрунт, на стінках буде, ну, велика кількість конденсату. Тому обов'язково цю трубу треба утеплювати, щоб зменшити кількість цього конденсату. Не забувайте про це. Так, ну а далі ви вже вирішуєте, як вам робити. Теоретично так, можливо. Але я просто, так, мені більше подобається, коли його взагалі ніде воно не торчить, тільки на фасаді, от ця маленька решіточка і все. І воно ніяк не турбує і не заважає.